замінюють газові котли і заготовляють дрова. Жителі Копичинців готуються до опалювального сезону. У Тернополі ще два будинки відмовилися від централізованого опалення. Що для цього потрібно та з якими труднощами зіткнулись мешканці? Жителі польського села Жираков зібрали і передали тонну допомоги для переселенців, які зараз живуть у Тернополі. Один із соціальних закладів, який матиме альтернативний вид палива – це Копичинецька лікарня, розповідає заступник міського голови Копичинців Богдан Гусак. Чоловік каже, підготували котел, який працює на дровах. Старий планують демонтувати та придбати інший. Маємо там кошти соцекономи, якщо буде можливість, і казна нам пропустить ці платіжки, що ми хочемо ще один котел купити резервний, щоб він був підключений. Якщо нормальний котел, нормальні фірми, це десь 500 000 – 700 000. Нам на сезон приблизно треба 1000 – 1200 складометрів дров. Частину ми вже заготовили. Чим ближче доставка, тим дешевше буде. В середньому десь за складометр 1500 – 1600 з доставкою. У Копичинецькій лікарні 100 стаціонарних ліжок, розповідає виконувач обов'язків директора медзакладу Роман Балицький. Чоловік каже, згідно з нормами у приміщенні лікарні, температура повітря повинна бути не менше 19 градусів. Потужності котла є такі пограничні для даних площ нашого закладу. І стоїть зараз така потреба, щоб доставити ще один котел меншої потужності, який би відігравав роль як і резервного, так і при дуже температурах до мінус 20, як допоміжний засіб обігріву. Ще один заклад, який готується до зими – Копичинецький дитячий садок «Барвінок». Тут зараз проживають близько 60 переселенців, розповідає волонтер Артем Келічавий. Чоловік каже, у закладі недостатнє опалення, адже торік температура в групах була приблизно 15 градусів. Ми виграли там додатковий грант фінансування від організації КОР американської на заміну опалення в садочку. Експерти, які оцінювали, в першу чергу виявили максимальну неефективність труб і батарей. Тобто ми плануємо почати з цього, можливо, ще дійдемо до котлів. Житель Копичинців Іван розпочав підготовку до зими місяць тому. Чоловік каже, дрова заготовляє щороку. Сухостой можна було по телевізору оголошував, що можна йти в ліс заготовляти. От, то я з сином йшов, заготовляв. Нема надії на те, що газ буде, а як не буде газу, що робити? І от так, поки буде газ, будемо палити газом. Не буде газу, всяке може бути. Сусідка Івана Ірина Шевчук також готується до зими. Жінка каже, має котел на газі та дровах. Син пенсіонерки закупив для неї дрова, порубав їх та склав біля будинку, розповідає Ірина. Каже, тепер не боїться проблем із газом. Я працювала в лісництві і мені продають як по топнормі, як 4,627 кубів. Якщо є газ, то я використовую в місяць, так як мені дають по субсидії, 280 кубів, і плюс я допалюю дровами, то мені за зиму йде 6 складометрів. У Копичинецькому лісництві заготовляють дрова для населення та соціальних закладів. За цей рік продали 200 кубометрів паливних дров, каже помічниця лісничого Любов Чорна. Жінка каже, заготовляють дрова у місцевому лісі. Його площа – 3000 гектарів. Там переважно ростуть ясен та дуб. Вартість одного кубічного метра паливних дров – 1200 гривень, каже Любов Чорна. Люди приходять до нас, пишуть заяви, дають тільки свій код, місце проживання. І ця заява потрапляє в центральний офіс, обробляється до 3 днів. Тоді приходять, оплачують дрова і забирають. Мирослава Західна, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Два будинки в Тернополі відмовилися від централізованого теплопостачання. Це багатоповерхівки на вулиці Лучаківського, 13, Будного, 22, розповіли голови ОСББ цих будинків Григорій Бурик і Людмила Пільгун. Для цього створювали ініціативні групи і збирали підписи жителів будинків. Один із тих, хто за перехід на індивідуальне опалення, мешканець будинку на вулиці Лучаківського, 13, Володимир Петрокушин. То мої проблеми, чи я в грудні включу, чи я... Коли мені буде треба. Я хочу тепла, я собі включив, не хочу, я виключив. Все. Але, не знаю, процентів 70, певно, вже перейшло.
Але кожен день люди ставлять. Кожен день працюють. Щоб відмовитися від централізованого опалення, розробити проєкт і закупити необхідне обладнання витратили майже 140 тисяч гривень, розповів голова ОСББ на вулиці Лучаківського, 13, Григорій Бурик. За його словами, у будинку 163 квартири. У 128 з них вже встановили індивідуальне опалення. Основна складова цього – це є газ. А газ, виявилося, що нам газу на ці котли не буде вистачати. І треба було приймати рішення. І ми або стояки міняти до 6-го поверху, або змінювати систему лежака постачання газу. Ну і рішили, стояки, це було набагато безскладніше, ми рішили зробити лежак. Як бачите, подача йде звідси, і треба було зробити, щоб було більше тиску газу на тому. І ми змушені були, це вперше, може, в Тернополі таке, що ми на цей будинок дві системи, ми нову систему від котельні, там, де нагрузки ніякої нема. Жителі будинку на вулиці Будного, 22, також відмовилися від централізованого теплопостачання, розповіла голова ОСББ Людмила Пільгун. За її словами, зараз будинок повністю відключений від теплопостачання і подачі гарячої води. Уже ми приступили до реалізації проєкту реконструкції газової нашої магістралі. Ми будемо виконувати її в два етапи. Мешканці з цим погодилися. Значить, кошти ми зібрали, труби ми підготовлюємо і після 25 числа уже ми будемо працювати на тому етапі, що буде у нас реконструкція газової магістралі. Будемо розносити по лежаках, щоб нагрузка була менша повністю на систему, і щоб всі були люди з газом, з теплом. Голова правління ОСББ Тернополя Сергій Лупак каже, з централізованим опаленням в місті залишаються 642 будинки. Він розповів, як бути з тими мешканцями, які не дають згоди на відключення від централізованого теплопостачання. Є в нас будинок також по масиві Дружба минулого року. Із, не пам'ятаю, скільки там точно квартир, але три квартири залишилися на центральному опаленні. За рішенням загальних зборів було прийнято, що в зв'язку з тим, що несправні внутрішні будинкові мережі, вони не запустили теплоносій в будинок. І дані мешканці обігрівали свої помешкання просто масляними радіаторами. Пару абонентів, які, ну, зрозуміли, причому, може фінансово, може інша, може просто не хочуть, не мають можливості, значить вони будуть оплачувати за ці послуги аварійного обслуговування. Тарас Бурак, Василь Панчук, новини на Суспільному, Тернопіль. Тернопільські поліцейські тренувались у польових умовах. Правоохоронці відпрацьовували основні прийоми тактичних дій зі зброєю, поводження з вибухівками та правила надання домедичної допомоги. Зокрема, навчилися зупиняти кровотечі, накладати турнікет. Бійці спецпідрозділу вдосконалювали навички стрільби з різних видів зброї, відпрацьовували особливості та правила ведення вогню. За словами заступника начальника Нацполіції Тернопільщини Михайла Білецького, умови тренування були наближеними до бойових. Мета цих навчань – це підготовка індивідуального якісного рівня працівника спецпідрозділу, його збільшення фахового рівня, ну і в реаліях наших війни в Україні, звісно, бути готовим до різних викликів і до різних задач в умовах сьогодення. Гуманітарну допомогу від польського села Жираков передають у приміщення Тернопільського центру соціального обслуговування. Це крупи, дитяче харчування та засоби гігієни. Вантаж привіз волонтер Олександр Мамрош. Каже, їхав власною машиною добу. Кордон туди-сюди швиденько приїхали на місце, в трьох місцях збирали вантажі, люди допомагали нам. Швиденько, досить ніяких складнощів, швидко в межах одної доби і вантаж вже тут на місці розвантажується. Директор Тернопільського центру соціального обслуговування Віталій Хоркавий каже, речі, які привезли, роздадуть пільговим категоріям переселенців – багатодітним або малозабезпеченим, а також людям з інвалідністю. Для цього, розповідає, вони мають звернутися до центру. Вони отримують і цю допомогу, продуктові набори, звичайно, по потребі ми надаємо і засоби індивідуальної гігієни, також ми повністю забезпечуємо дітей. Як харчуванням, так і також і памперсами, серветками, все те, що є потрібно. Депутатка Ольга Шахін каже, аби отримати допомогу з Польщі, передали відповідне звернення від Тернопільської міськради. Ми на сьогодні дуже вам вдячні за те, що вони нам допомогли, не тільки матеріально, але і морально. Це дуже важливо, коли сусід допомагає, є поряд.
Староста Жиракова Марек Рончка розповідає, частину цієї допомоги передав місцевий підприємець, а решту збирали жителі цього та навколишніх сіл. Пані Ольга звернулася до нас з проханням про допомогу для мешканців Тернополя, на що я оголосив збір серед мешканців нашої гміни. Розпочався такий збір і речі, які вдалося зібрати, вчора були відправлені до Тернополя. Не все вдалося завантажувати, то буде ще один транспорт. Це не перша наша допомога для України, бо також допомагаємо місту Мена в Чернігівській області різними способами. Поки ви перебуваєте у стані війни, і ми розуміємо ваші потреби і стараємося, як можемо вам допомагати. Діана Ярошенко, Андрій Бодак, новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині стартував вишкільний наметовий табір «Лисоня» імені Івана Гавдиди. Його проводять на місці, де у 1916 році відбувся бій українських січових стрільців із російськими військами. Табір організував молодіжний націоналістичний конгрес. Голова Дніпровського осередку конгресу Катерина Глущенко розповіла, для учасників запланували фізичні випробування і лекції на тему українського націоналізму і причин війни. Цьогоріч до табору долучились 30 осіб. Вони з усієї України географічно, це і Дніпро, і Північ, тобто Київщина, Черкащина, також є учасники з Херсонської області, з окупованого Мелітополя, дуже багато учасників із заходу України. Гасло цьогорічного табору – це те, що кожен може бути воїном, тому що багато учасників є неповнолітніми, або вони є студентами, і вони на даний момент не можуть іти захищати нашу країну на фронт зі зброєю в руках. Але вони можуть допомагати на інформаційному фронті, волонтеркою, гуманітарною допомогою. І ми маємо навчити учасників володіти військовою справою, тобто це базові навички військової тактики, навичкам тактичної медицини. Володимир Гайдамака – цьогорічний бунчужний у таборі. Зараз відбуваються таборові роботи. Таборовики встановили щоглу хрест, найважливіші споруди на таборі, і будемо готуватися до відкриття. Триватиме табір тиждень. Діти Лановецької громади збирають гроші на допомогу Збройним силам України. Вони продають іграшки, солодощі та браслети у центрі Ланівців. Один із них – 10-річний Данило. Тут пряники. Такі. Тут патріотичні браслети. Тут браслети на вибір кольорові. Це вироби з ікотики. Тут вони різні. Тут випічка. Христина і Аліна теж продають випічку та браслети. Ми вирішили допомогти ЗСУ, бо нам стало жалко, як хлопці гинуть на війні. І ми просимо гроші на телевізори, на борщ, на іншу допомогу для хлопців. Загалом до допомоги Збройним силам долучаються 30 дітей, розповіла голова громадської організації «Простір активної та сучасної» Тетяна Демчук. За її словами, діти торгують уже більше 2 тижнів і зібрали понад 40 тисяч гривень. У нашій Лановецькій громаді зародилося дитяче волонтерство. Дітки дуже круті, вони багато працюють задля спільної перемоги. З 5 липня і до сьогодні дітками тільки на наш волонтерський центр надано більше як 43 тисячі гривень. За них ми плануємо закупити тактичні рукавиці, дощовики, карімати, спальники, рюкзаки, тактичні ремні, а також інше військове спорядження. Для початку найкраще розтопити шоколад. Я роблю його сама. Тут терте какао, какао-масло і мед. До цього додаю кокосові вершки. Тут жирна частина і рідка. Тернополянка Надія Шушайло виготовляє крафтове морозиво у себе вдома. Рецепти вигадує самостійно. До прикладу, готує веганське морозиво без цукру та продуктів тваринного походження. У шоколадну масу кондитерка додає перемелені горіхи і заварену нерозчинну каву. Усе це збиває до однорідності. Отриману масу ставить у морозилку. Для кращої консистенції Надія рекомендує час від часу витягати морозиво та перебивати блендером. А поки воно охолоджується, жінка ділиться власним рецептом морозива із соснових шишок. Головні інгредієнти – яйця, молоко і трохи цукру. Так як в нас шишкове варення солодке, цукру додаю зовсім чуть-чуть.
Молоко не потрібно доводити до кипіння, а коли воно стане гарячим, вливаємо яйця. Надія каже, готує заварне морозиво. Щоб не утворювалися грудочки, потрібно постійно помішувати до загустіння. Молочно-яєчну суміш я виливаю, переливаю з каструльки і залишаю охолоджуватись. Далі Надія додає вершки та шишки. Це основна маса, з якою, в принципі, можна вже експериментувати. Ви можете додавати туди пюре ягід, чорниці, полуниці, що вам смакує. Зараз можна додавати каву, пиво, а я додаю варення з шишок. Таке варення кондитерка купує через інтернет. Вона каже, якщо вдома є морозивниця, можна готувати в ній. Морозивниця охолоджує, відразу перемішує і охолоджує. Через декілька годин морозиво готове. Для прикраси жінка використовує цукати із шишок. Надія каже, пломбір домашнього приготування корисніший, ніж магазинний. Ним вона пригощає сусідів та друзів. Лілія Лобур, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Пес із ДСНС «Патрон» інформує. Привіт! Патрон знову з вами. Я просто обожнюю їздити на місця виклику на передньому сидінні авто. Але в таких поїздках є теж небезпека. І про те, як рухатись на авто безпечно, я сьогодні вам і розкажу. По-перше, не плануйте свій маршрут тими дорогами, які ми ще не перевірили. Іншими словами, не будьте першопрохідцями, ця справа покладена на нас. По-друге, намагайтесь рухатись по сліду іншого транспортного засобу. Будьте обережні, помітивши залишений або підірваний транспортний засіб на дорозі або узбіччі. Обережно обійдіть або об'їдьте перешкоду якомога далі від неї, адже навколо неї також можуть бути нерозірвані міни. І навіть якщо дуже притисло, я зараз про природні потреби. Потерпіть, але не сходьте з дороги на узбіччя, щоб задовольнити свій організм. Адже навіть якщо сама дорога розмінована, узбіччя може бути небезпечним. Якщо рухаєтесь колоною, тримайте дистанцію у 10-20 метрів. Якщо ж ви помітили міну чи інший вибухонебезпечний предмет, зупиніть авто та заглушіть двигун для запобігання вібрації землі. Зателефонуйте до 101 чи 102 та повідомте про виявлену небезпеку. Залишайтесь в машині, поки не прибуде допомога. В разі необхідності покиньте транспортний засіб. Зійдіть на слід, що залишився від руху машини, і повільно рухайтесь ним в зворотному напрямку, уважно оглядаючи місцевість. І, звісно, тримайте хвіст трубою. Пес із ДСНС «Патрон» інформує.